Вітаю глядачів ЮА Тернопіль. З новинами дня у студії працює Марія Котенко. Сьогодні говоритимемо про таке. Вода у тернопільському ставі набула темно-зеленого кольору. Сотня осіб взяла участь у кастингу для ролі у фільмі «Червоний без лінії фронту». 12 учнів Тернопільської школи номер 19 вивчають англійську мову під час міжнародного проєкту «Go Camp». Вода у тернопільському ставі набула темно-зеленого кольору. Ці кадри зняті сьогодні біля пляжу «Циганка». Озеро, на жаль, останніми буквально два дня почало дуже сильно цвісти. Напевно, це пов'язано з досить таки потужною жарою. Запах просто відверто неприємний. Дуже утворилася плівка некрасивого кольору. Ну і просто купатися в ній не рекомендую нікому. Кожного року цвіте аналогічно. Просто певний термін є вода чистіша трошки. Тоді знову починається такий сезон, коли плівкою утворюється повністю зеленою. Тоді знову проходить. Зелена всюди вона буває. Так само і море цвіте, так само озеро і річки теж цвітуть. Ні, то нас не смущає, не переживай. Ми кожен день тут будемо фактично купатися. Вже сезон почався. Там того року ми купаємося, кожен рік ми тут купаємося. Доктор біологічних наук Василь Грубінко розповів новинам, що дослідить цвітіння на ставі завтра о 9-й годині. Результати повідомимо завтра в новинах о 13:30. Сотня осіб взяла участь у кастингу акторської проби, яку провела Тернопільська кінокомісія у приміщенні «Просвіти», що на вулиці Йосипа Сліпого. Відібрали 10 акторів, які зіграють у кількох українських фільмах, серед них «Червоний без лінії фронту». Як проходив кастинг, бачила наша знімальна група. Відбір розпочався о 13-й годині. Проводить його режисер Заза Буадзе. Скільки років? 14. Скільки років? 14. 14. Досвід є? Акторський? Ні. У кастингу беруть участь діти віком 13-15 років. Денис Шугита вперше на кастингу. Я співав в хорі. Не в церковному, а... Чи хорошо? В церковному? Ні, в церковному. А, бабуся. Я знав про кастинг, прочитавши це з інтернету. І вирішив прийти попробувати себе в акторській грі. В майбутньому я би хотів бути актором. Мені подобається це. Я досить непогано себе відчуваю. Багато людей кажуть, що я гарно граю. І тому я хочу себе спробувати цим. 13-річний Роланд Струк каже, що про кастинг дізнався від друзів. Хлопець уже раніше знімався у двох фільмах – «Хованки» та «Течія». В «Течія» була ніби як не головна роль, а така другорядна, і в «Хованках» така теж не другорядна. Питали ніби як свою біографію, чим ти займаєшся, і попросили показати сьогодні, наприклад, спів або танець. All my troubles seem so far away. Now it looks as though they're here to stay. Oh, I believe in yesterday. Заслужений артист України Микола Петрушенко також бере участь у кастингу. Є документальний фільм про нашого поета Ярмоша, зняли там прямо на його батьківщині, в його домі. Працював з дітьми, ставив вистави. Мене запросили на один кастинг до казки. Другий буде третій, то й на третій прийду. Друге діло, що з цього вийде. Ну, липень вільний, можна познімати. Сьогодні відбирають актора на головну роль та ще 10-12 осіб на другорядні ролі, каже режисер Заза Буадзе. Він має бути хоч трохи схожим на нашого головного героя, якого грає Микола Береза. Він має мати акторський талант, якийсь вогник. Наш персонаж такий активний, з почуттями. Нам потрібен маленький, юний боєць. Нам потрібен один головний герой, юний Данило Червоний. І ще 10-12 осіб його друзів. Це сцена в 1939 році. Просвіта. Юні українці, які займаються просвітою. Це початок історії нашого Червоного. Це початок історії нашого Червоного.
Кастинг тривав до 19-ї години. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини. Український історичний фільм «Червоний без лінії фронту» зняли у 2018 році. Зйомки проходили в Бережанах та Кременці, повідомив режисер Заза Буадзе. Перше заняття провів сьогодні волонтер зі Сполучених Штатів Америки Алекс Шуліка з 12 учнями 19-ї Тернопільської школи. Волонтер долучився до міжнародного проєкту GoCamp, щоб протягом тижня навчати дітей розмовної англійської під час літнього англомовного табору, повідомила вчитель англійської мови 19-ї школи Ольга Андрухів. Ми на майданчику біля Тернопільської 19-ї школи. Сьогодні тут перше заняття в рамках літнього табору проводить волонтер з США Алекс Шуліка. Діти знайомляться та грають в ігри. I lived in the United States in Boston, Massachusetts. I also lived in Barcelona. I'm 11 years old and studied at the school. I like very like drawing. Моя мета – це перш за все виховати вміння сприймати на слух англійську серед дітей, бо англійська відкриває багато дверей і дає багато можливостей для дітей у майбутньому, і, звичайно, повеселитися. Тож це важка комбінація – вчитись і веселитись, і це причина інтересу до англійської в інших країнах. Сподіваюсь, наступного року ми побачимо, що вони будуть взаємодіяти більш активно, і, може, вони будуть більш здібними студентами у майбутньому. Марія Колісник закінчила 5-й Г-клас. Ходить в літній табір вже третій рік поспіль. Приходжу сюди в основному заради волонтерів. Мені дуже приємно спілкуватися з людьми англійською, спілкуватися з людьми якихось інших країн. Це дуже цікаво, дізнатися щось про їхню культуру, можливо, про їхні якісь традиції. Щось вони, можливо, розкажуть про себе, я розкажу їм щось про мене. Це дуже цікаво. Цікавий дуже волонтер, я з ним поспілкувалася. Ми в основному говорили про мови у уроки в нас в школі. Я йому розповідала, тобто, про англійську, німецьку, яку ми вчимо, які ще, можливо, польську. Він також цікавився мною, багато розповідав про себе, мені сподобалось. Руслану Яремчуку 10. Учень розповів, чому вирішив вчити англійську. Коли мені було 8 років, в мене була така мрія, що я хочу подорожувати по всьому світу. То дуже корисно для тебе знати англійську мову. За словами вчительки англійської мови Ольги Андрухів, щодня діти проводять в англомовному таборі 4 години протягом 2 тижнів. GoCamp проводить, вони проводять конкурс, який відбувається десь в лютому місяці. Ми подаємо заявку, анкету і створюємо відеопрезентацію нашої школи. Ми виграємо цей конкурс, ми вже третій рік поспіль виграємо цей конкурс, і відповідно потім ми вже вони нам висилають дуже багато матеріалів, готують вчителів. Діана Ярошенко, Юрій Багрій. Новини. GoCamp – це освітня волонтерська програма в Східній Європі, в якій волонтери навчають школярів іноземним мовам, повідомила вчитель англійської мови 19-ї школи Ольга Андрухів. І до новин спорту. 700 бігунів взяли участь у Тернопільському півмарафоні 2019. Позмагатись приїхали учасники з різних куточків України. Приїхали на півмарафон бігуни з Польщі, Румунії, Америки, Лівану. 21 кілометр бігли 300 осіб, 11 кілометрів – 150, і 5 кілометрів бігли 115 осіб. Також відбулись забіги на 100, 500 та 1000 метрів, повідомив співорганізатор марафону Роман Задорожний. Хто переміг, дивіться у сюжеті Богдана Буденчука. Реєстрацію проходить студентка із Києва, 21-річна Аліна Сторожук. Дівчина бігтиме дистанцію 21 кілометр. Я взагалі десь, звичайно, моє тренування десь кілометрів 10, сьогодні буду себе випробовувати. Учасник Тернопільського півмарафону Ілля Амрад із міста Бейрут Ліванської республіки. На марафон приїхав зі Львова, де навчається на ветеринара. Бігтиме 5 кілометрів. Це мій хобі, я дуже люблю бігати. І я бачу, що сьогодні гарна погода, і це перший раз для мене в Тернополі. Тому я вирішив приїхати сюди і бігати, і бачити гарне місто. На театральній площі бігуни проводять розминку. Зараз стартують учасники Тернопільського півмарафону 2019, які біжать дистанцію 21 кілометр.
300 учасників півмарафону біжать 21 кілометр. Про маршрут розповів співорганізатор заходу Роман Задорожний. Траса традиційно вибігає у нас до озера і пролягає навколо озера. Це для дистанції на 11 і на 21 кілометр. На дистанції 5 кілометрів вони добігають в район Білецької вулиці, розворот і повертаються сюди. Але всі, хто приїжджає, зокрема гості міста, вони їх приваблює саме можливість бігти навколо озера і бути біля озера. Це єдиний маршрут в Україні, який може пролягати повністю навколо озера. Дистанцію 21 кілометр першим пробіг 27-річний військовослужбовець Національної гвардії України з Львівщини Юрій Вихопень. Його результат – 1 година 14 секунд. Дистанція сама по собі не важка, але погода, на жаль, далася в знаки. Дуже сильне обезводнення. Фактично до кожного пункту гідратації не вистачало сил, не вистачало вологи в організмі. Тобто приходилось трошки терпіти і боротися. Серед жінок першою дистанцією 21 кілометр пробігла за 1 годину 23 хвилини кандидат майстри спорту з легкої атлетики 24-річна Наталія Семенович із Києва. Конкуренції особи не було, так що стала собі спокійно, як крос пробігла, тому без проблем. Буквально з квітня місяця це вже в мене, напевно, 7-й півмарафон. На старті збираються учасники, які бігтимуть дистанцію 5 та 11 кілометрів, стартують разом. 5 кілометрів біжать 115 учасників, 11 кілометрів – 150. 5 кілометрів першим пробіг військовослужбовець зі Львова Володимир Швець. Його час – 16 хвилин 49 секунд. Нормально було бігти, не дуже спекотно, що не з того так вийти. Та в день пробігають десь так 15-18. Ну, в неділю раз бігаю в тиждень. 5 кілометрів пробігла першою за 21 хвилину 7 секунд львів'янка Ірина Морозова. Це не є мій найкращий час, але враховуючи те, що дуже жарко, то я задоволена. За 40 хвилин 32 секунди дистанцію 11 кілометрів першим пробіг тернополян Руслан Даньків. Він працює в поліції охорони. Кожен рік, вже як традиція, відколи почався, кожного разу беремо участь. В залежності від дистанції, на яку готуюся. Якщо це десятка, відповідно, об'єм, коротше дистанції, це відрізки коротше. 11 кілометрів пробігла першою Марія Тимошук із Києва. Її час – 51 хвилина. Приїхала побігати 10 кілометрів, оказалося 11. Приїхала пробігти 10 кілометрів, а виявилось 11. Я трішки не туди побігла два рази. Поверталась, запитувала у бігунів. А так круто, спекотно, але волонтери добрі наче. І не знають, що їм стояти на спеці цілий день. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, новини. За словами Романа Задорожного, кожен, хто фінішував, отримав медаль, розроблену спеціально для півмарафону. Проводять його вдруге з метою популяризації міста в туристичній сфері та оздоровлення тернополян і гостей міста. Це всі новини випуску. Більше дивіться на нашій сторінці у Фейсбук та на YouTube-каналі. На все добре!